Сказали, що суспільство забуло, що у них є проблеми з житлом, що у них є проблеми з реабілітацією психологічною в тому числі. Про ці проблеми ми тоді говорили. А як суспільство зараз на цей момент змінилося, от по-вашому? Знову таки ж, розносимо суспільство і держава. Угу. Відношення держави – це одне, суспільство в певних моментах – це інше. І якщо я скажу, що все суспільство підтримує наших вояків, це буде неправда. Є люди, які сприймають ситуацію і підтримують наше військо. Є абсолютно, знаєте, такі байдужі, а є взагалі, які нічого. Їм все одно. А є четверте ще, знаєте, прошарок, який чекає приходу росіян. Ну, треба реально дивитися на ці речі. Не будемо самим цим брехати. Ждуни? Народжені в Україні не стали українцями по вихованню, бо Україна не виховувала своїх воїнів. І велика частка українців народжені в свої часи, вони були народжені в родині рабів по своєму, знаєте, світогляду. І безпосередньо виховували своїх дітей як рабів. Це також треба зрозуміти. Це якраз оце велика проблема радянської системи, яка залишилася в Україні від того совка. Це є. Цим погоджуюсь. Що стосується, що ж нам робити і як суспільство змінюватися? А змінюватися треба кожному. І знов таки ж, ви подивіться, ви ж інформаційний ресурс ваш достатньо добрий, і ви якраз спілкуєтесь з багатьма ті, хто воювали, ті, хто повернулися. А на рівні держави, на рівні таких потужних стратегічних комунікацій, визначення політики інформаційної, розкажіть мені, будь ласка, про героїв українців, героїв не тільки ті, що мають звання Герої України, а просто героїв українців, якісь на певних ділянках якось там успішно воювали і зробили професійні героїчні свої вчинки. Причому героїчні окремо, професійно це також окремо. Оце я дуже сильно розношу. Нема. Держава не займається висвітленням питання героїзму. У нас героями є президент Зеленський, пес Патрон, Притула. Ну, мабуть, все. Більше я не знаю, хто там ще. Я не пам'ятаю, щоб когось там про них розповідали. Якщо держава не знає, ну, народ не знає своїх героїв, то, звичайно, він до героїв не може відноситися. Всі ж рахують, що там все на рівні Call of Duty, там, коли ти стомився, ти можеш зупинитися, зберегти себе в пам'яті, потім поповнити своє там здоров'я, боєприпас і знову побіг воювати. Ну, дивлячись на дії Офісу Президента, розумію, що так воно є. Для них війна – це як Call of Duty. А насправді війна – це, знаєте, кров, гімно, пісок і сахар. Пробачте, по-іншому не скажу. В величезній кількості. І це настільки важка робота, і це настільки вириває тобі кришу. Але з часом ти до цього знов-таки ж звикаєш. І ти сприймаєш зовсім і по-іншому суспільство. Люди, які ті, що повертаються з фронту, повертаються в тил, ну, у них реально ще відриває кришу. Mm-hmm. У них на війні все нормально, все зрозуміло. А тут вони не можуть зрозуміти, чому держава, яка воює, живе за іншими правилами, ніж ті, що є на війні. Ти не знаєш, що всі мусять ходити в одностроях, як в Офісі Президента, в зелених штанцях і кедах на босу ногу. А завдання номер один, щоб якраз люди розуміли і готувалися до цієї війни, звертали увагу на певні речі, які взагалі не звертаються. Задавали питання, незручні питання влади, а чому не робиться те, чому не піднімається економіка, чому безпосередньо розтранжирюються і постійно скандали, що стосуються корупції, чому це? Чому люди, які відповідають за певні напрямки роботи в разі провалів, чому їх не притягають до відповідальності, а десь відпускають? Чому герої, які захищали Україну, той же самий Червінський, чому він сидить за ґратами, а не успішно готує багатьох людей, як він це міг робити, і робив до того, аби ті могли вбивати росіян? І багато слова «чому». Але їх треба задавати, і не треба боятися того, не на часі. Не на часі було не готуватися до війни, ото вони там вже тоді не на часі. А наразі якраз питання, чому вони займаються бездіяльністю, бо бездіяльність інколи гірше, ніж просто злочинна діяльність. Пане Сергію, я не можу не поставити це питання, раз вже за кадри зайшло. Ця історія, яка тижня, мені здається, другий тиждень, з безуглою тягнеться, нарешті Офіс Президента, від Офісу Президента Подоляк прокоментував, що, по-перше, там конфлікту Залужного Зеленського немає, по-друге, Безугла там щось, на свою думку, щось сказала, вона не має відношення до Залужного, невже самі українські парламентарі не розуміють,
що вони не мають відношення до кадрових призначень головнокомандувача, ну, з цією пропозицією піти за Залужним, все це. Як ви виглядаєте з боку? Ну, я особисто не дуже вірю, що Мар'яна сама вийшла і така, так, треба подумати про стратегічний план Залужного, щось він засидівся на своєму місці і пішла там стручити все на одну адресу. Ну, питання полягає в тому, що краще вона б стручила на машинці, можливо, було, щоб більше користь. А то вона диплом лікаря має, але практики немає. Знаєте, таке, як це. Як то віз без коліс, таке от у нас Мар'яна Безугла. І коли вона починає розповідати про певні речі, які не зробив Залужний, ну, по-перше, вона маніпулює інформацію. І план існує, але план називається зовсім по-іншому. І там всі розрахунки на 24 рік є, і він називається план отримання розвитку. Ще є план стратегічної оборонної операції, який був затверджений, який продовжує підтримуватися, і там розрахунки ці є. І план оборони, який безпосередньо, за який цей план відповідає Кабінет міністрів, то треба було питати з Кабінету міністрів, а армія там приймає певну участь. Тому якраз це показує, що пані депутат не розібралася за... Практично вже скоро буде, п'ятий рік піде, як вони там депутатствують, не розібралася в певних простих речах. По-друге, ну, вона може там розповідати все, що завгодно. Треба просто подивитися її попередні виступи. Я дуже пам'ятаю, наскільки я був задоволений, я просто був щасливий, коли я подивився, коли вона розповідала на «Україна-30», розповідала про питання енергетичної безпеки країни. Відмінно, просто відмінно. Зайвого нічого не сказано. А їй взагалі нічого не сказано. Ось якраз рівень готовності людей до виконання ПА, хоча енергетика – це якраз проблема національної безпеки. То коли що обговорювати, коли вона не розібралася в простих речах. Але, знаючи особисто відносини в Комітеті нацбезпеки і оборони, знаючи Мар'яну довгий час, скажу так, що без дозволу ОП вона рота не відкриє. Це її просто використали як лакмусовий папірець для перевірки настроїв в суспільстві. І завдяки таким, знаєте, корисним депутатам, не буду казати слово корисним, чого ви знаєте, якраз формується певний інформаційний меседж в суспільстві, і влада відслідковує, яким чином реагує суспільство. І ми побачили, що суспільство, ну, не дуже добре зреагувало для ОП, і вони зразу, знаєте, дали задню. І зразу поміняли імідж і сказали, відхрестилися, то не ми, то вона, ну, знаючи, що вона не відкриє рота, це одне. По-друге, за рахунок таких корисних депутатів, в мене так просто на язиці чешеться слово «корисних шо», але щоб не штрафувало ваш канал, я не буду це використовувати, але розумні здогадаються, а ті, хто не здогадається, слава Богу. Ну, а це ж не самогубство піднімати за дозвольте, тему? Дозвольте, я закінчу. Ага. Ну, це уточнення просто. Так от, да, я зараз все скажу. І якраз от... використання таких меседжів, часом кількість таких Мар'ян збільшиться, і вони також будуть піднімати певні питання з метою дискредитації генерала Залужного і його оточення. Вони зрозуміли, що вони не можуть швидко руйнути, зрушити питання по Залужному, вони потягнули це в довготривалу гру. І будуть подальшому це рухати. Бо в чому проблема? Проблема якраз в іміджі, проблема в підтримці. І ми, коли побачили рейтинги, які опублікували наші західні партнери, українські рейтинги взагалі не сприймає, знаючи, що в своїй більшості вони заказні і формуються певними людьми під певних людей. А от якраз от західний, коли показують, що рейтинг Залужного значно вищий, ніж рейтинг у Верховного, то, звичайно, це вже проблема номер один. Але Залужному до лампочки той рейтинг. Залужний займається війною, і йому зараз не до рейтингу, і взагалі він ніколи на ці рейтинги не реагував. Я знаю Залужного з 93-го року, тому я розумію, про що йдеться мова. Знаю дуже характер. І він займається безпосередньо самою війною, він воїн і хоче воювати. І його прохання єдине – забезпечити нашу армію потрібною кількістю людей, техніки, боєприпасів, їди, їжі, пробачте, набоїв і багато-багато чого, щоб дозволив нам успішно воювати. Створіть нормальну інформаційну політику, щоб армію підтримували. Ось єдине завдання і прохання Залужного.